кімнаті загиблого Степана Чубенка вже понад 3 роки нічого не змінюється. Лиш більше патріотичної символіки, та і його собака Бім трохи підріс. Домашнього улюбленця дуже хотів син. Бімо, а ти хрюшку принесеш свою? Любимою ігрушку? Де ігрушка? Ігрушку принесеш? Ні? Ми побували вдома у батьків юнака цього літа. Його мати – Сталіна, і зараз говорить про сина в теперішньому часі. Заради справедливості вона зверталася до всіх – України, Росії і навіть терористів. Степан для неї завжди поруч. Хочеться, знаєте, іноді да, бути слабою. От ми зі Степкою іноді, мама, слабо, сядемо, поплачемо. Вот. А так, життя продовжується. На вирішальний день суду мати прийшла із великим портретом юнака, який не встиг пожити. Вона знову змушена слухати деталі останніх митей життя свого сина. Його поставили біля траншеї і 4 рази вистрілили в потилицю. Кожен з цих вогнепальних поранень окремо також могли призвести до настання смерті. На той час 16-річного Степана Чубенка схопили на одному з блокпостів окупованого Донецька наприкінці липня 14-го. Він потягом повертався у рідний Краматорськ з Києва. Його ув'язнили і катували за синю-жовту стрічку на рюкзаку. Додому він так і не повернувся. Винуватців жорстокого убивства 3 – Вадим Погодін, Юрій Москальов та Максим Сухомлин. Або Керч, Буба і Жора. Постріли зробив кожен, але першим стріляв Погодін. Його навіть затримували цього літа в Криму за запитом Інтерполу, але Україні не видали. Коли суд дійшла до висновку, що Погодін, Сухомлин та Москальов становлять особливу небезпеку для суспільства. Тому колегія суддів не знаходить підстав для призначення покарання видів позбавлення волі на певний строк. Вважає необхідним призначити кожному з них покарання видів довічного позбавлення волі. Крім того, кожен повинен заплатити матері по 1 мільйон гривень компенсації за моральну шкоду. Та захисник каже, найімовірніше подасть апеляцію, бо справа побудована на свідченнях одного очевидця. Таким образом, він там з розстояння 60 метрів слухав розговори і бачив всі дані обстоятельства совершення уголовного правонарушення моїм підзащитним, теж викликає багато сумнівів. Адвокат жодного разу не спілкувався із Погодіним і не міг відмовитись захищати його, бо його послуги надані державою. Я обязан виконувати свої професіональні обов'язки, які я уповноважений. Якщо не буду приймати, я вже не оплачую. Для матері хлопця це далеко не кінець історії. Приговор, який показав, що Україна свої в біді не бросає. Что за гражданина Украины, несправедливо убитого, зверски убитого, встал суд, стала общественность. Я думаю, что ну, это только начало. Теперь задача правоохранительных органов, Интерпола и российских правоохранительных органов найти все-таки убить, задержать и экстрадировать. За останню інформацію, 2 обвинувачених ховаються в Росії, ще один в анексованому Криму. Олег Владичко у блакитному береті за кілька років пройшов майже всі гарячі точки Донбасу. З ними досі продовжує служити у десанті. Але вже наприкінці листопада блакитний колір залишиться в історії. Десантників чекає реформа і не тільки одностроїв. Блакитний берет, він в мене залишиться, я йому віддам шану, тому що це історія, я з ним прийшов служити, я з ним воював. Ну, зміни відбуваються, я повинен пристосовуватися до змін. Блакитний берет ці хлопці змінять на головний убір кольору марун. Виглядатиме він ось так. Темно-бордовий колір ввели засновники цього роду військ – британці. А зараз його носять десантники 59 країн світу. Натомість радянський блакит не використовують тільки в Росії та декількох колишніх радянських республіках. І поки що українці. Наші військові до традиційних кольорів хоч і звикли, але розуміють, від символів агресора потрібно відмовлятись. Берет, голубий берет – це состояние души. Мой берет прошел со мной все. Аэропорт, выполнение всех боевых заданий, промзону. Но наступает время перемен. Изменилась подготовка, изменились войска. Поэтому мы готовы и приветствуем новые десантные силы. Мы жили по старым символам. Символам, которые нам передал Советский Союз. Символом, который сейчас несут наши оккупанты, наши так называемые братья с Востока. Вот один из этих символов. Голубой берет, с которым служил я, с которым служили другие ветераны. К счастью, он уходит в прошлое. На сегодняшний день наши символы должны быть другими, отличными от оккупанта. Замість ВДВ буде ДШВ. Окрім беретів, реформа передбачає іншу назву самих військ. Назва десантно-штурмові війська більш точно відображає суть бойового застосування і принцип бойового застосування підрозділів, які зараз рахуються у складі високомобільних десантних військ.
Дату професійного свята десантників теж змінили. Замість 2 серпня його тепер відзначатимуть 21 листопада на Михайла. Святого десантники здавна вважають своїм покровителем, а його символи – вогняний меч і крила – тепер прикрашатимуть нові беретні знаки українських воїнів. Ходити до кафе із власним горнятком – ініціатива черкащанки Лідії. Дівчина сама не розлучається із термочашкою. У такий спосіб вона відмовилась від використання одноразових стаканчиків, аби не забруднювати довкілля. Їх або відправляють на смітник, або просто спалюють. Їх не можна вторинно переробити. Можна навіть просто сидячи в кав'ярні побачити, наскільки багато людей бере каву з собою. І взагалі так, коли йдеш ввечері по місту, дуже багато смітників просто завалені цими стаканчиками. Ідею підглянула у Львові і вже кілька місяців тестує її на собі в Черкасах. Спершу баристи дивувалися проханню налити кави у особисту чашку. Але зараз уже понад десяток закладів самі заохочують відвідувачів до цього. Пропонують знижку на напій, якщо відвідувач прийшов з власною тарою. Якщо ви берете кофе з собою вашої термокружки, то, звісно, він буде по вкусу отличаться, чем в стакане в бумажном, потому что он сохраняет тепло, температуру свою. Черкащанам така ініціатива до вподоби. Проте більшість тих, хто вболіває за екологію, соромляться ходити своєю чашкою. Такий напій, він довше тримає свою теплоту. Я думаю, це зручно. Я знаю багато людей, які носять термокружки. А от у Львові від одноразових стаканчиків відмовилися ще минулого року. Спочатку одна кав'ярня пропонувала за це знижку від 5 до 10%. Потім долучилися й інші заклади. У деяких чашку можна купити одразу на місці. Ну, відсотків, можливо, 30 так приходить зі своїми чашками. Найчастіше це молодь. Молодь від 20 до 28-30 років. Найбільше цією ідеєю тішаться екологи, бо через фарби та хімічні компоненти одноразовий посуд, навіть паперовий, не вважається макулатурою і переробці не підлягає. Паперові стаканчики, вони також їх ми не можемо віднести до групи безпечних відходів, тому що ці відходи вони також є токсичними. В ідеалі мають по місту стояти окремі урни, конкретно для збору цих стаканчиків. До речі, кришечки, які часто дають у кав'ярнях, аби не опекти губи та язик, розкладаються ще більше за стаканчики – аж 200 років. Лідер опозиційного блоку Юрій Бойко підтримує закон про вибори за відкритими списками, а також виділення додаткових коштів на субсидії. Про це він заявив в кулуарах Верховної Ради у вівторок, 7 листопада. Ми підтримуємо законопроект, який дає можливість виборів по відкритим спискам. І ми будемо за нього голосувати. Друге, ми підтримуємо зміни до бюджету стосовно виділення додаткових субсидій, тому що не вистачає в областях. Люди не можуть оформити субсидії. Водночас, за його словами, фракція не підтримує проект бюджету на 2018 рік. Цей законопроект є надзвичайно шкідливим. Він веде до створення поліцейської держави з бідним населенням. Це ми підтримувати не будемо. Ми свою позицію висловили вчора. Ми вважаємо, що це є просто знущання над людьми, коли в рази збільшується фінансування силових структур і зменшуються виплати на соціальні виплати населення. Юрій Бойко також нагадав, що фракція опозиційного блоку зареєструвала проект постанови про звіт керівників правоохоронних органів щодо ходу розслідування резонансних злочинів. Сьогодні людина відчуває себе абсолютно незахищеною перед тим валом злочинності, який є в державі. Ми наполягаємо, щоб була заслухана і проголосована наша постанова по виклику керівників правоохоронних органів і звіту їх в парламент.